Локдаун вступив у силу із 8 січня 2021 року. Проте порушників обмежень, встановлених урядом у Закарпатті, правоохоронці вже притягли до відповідальності. Так контролювали ситуацію поліціянти. Щоденно мобільні групи проводили рейди у різних куточках краю. Вже зафіксували 16 порушень карантину. Всі вони були зі сторони саме суб'єктів господарювання, тобто це стосувалося кафе, ресторанів. На всіх власників складено адміністративні протоколи за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І зараз їм загрожує, відповідно до санкцій вказаної статті, штраф від 34 тисяч гривень і вище. Здебільшого порушення стосувалися закладів громадського харчування, які приймали відвідувачів, попри дозвіл надавати послуги на виніс, а також магазинів, що не мали права функціонувати під час локдауна. До прикладу, у Мукачеві працював ювелірний магазин. Найбільше протоколів складено на Тячівщині. Патрульні краю також контролювали територію обслуговування. Складено 52 матеріали. Це як на підприємців і надавачів послуг, так і на безпосередньо осіб, які порушували, були покупцями або отримувачами цих послуг або товарів. Задіяно додатково плюс 20% особового складу, і саме вони також з іншими екіпажами та патрулями працюють над тим, аби виявляти порушення, якщо такі є. Є свідомі громадяни, які повідомляють. Також патрульні, незалежно від повідомлень, самі здійснюють періодичні виїзди на точки надання послуг, продажу і так далі. Нагадаємо, відповідальність за порушення обмежень для громадян, штраф у розмірі від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів, від 2 до 10 тисяч для підприємств, установ, що надають послуги чи здійснюють продаж товарів.